Черкащина тримає фронт допомоги. Чергові вантажі підтримки доправили нашим захисникам на східний напрямок. Авто і кілька тепловізорів для технічного підсилення, а також продовольства – майже 7 тонн. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Окрім того, зі слів посадовця, підсобили громадам Дніпропетровщини питною водою, де зараз проблеми через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС і продуктами.